У Німеччині відбувся чемпіонат Європи зі стрибків у воду. До Києва повернулися спортсмени, які вибороли медалі. Юлія Прокопчук вже вкотре представляє Україну на таких серйозних змаганнях. За спиною спортсменки-армійки – 6 чемпіонатів Європи. А спортивну колекцію поповнила вже 11-та нагорода. За бездоганні стрибки з 10-метрової вишки Юля здобула золото. Я її цілувала навіть. Не знаю, для мене вона така неожиданна, але дуже приємна. Чемпіонка Європи не поступилася суперницям не лише заповітною медаллю. Адже цього року на чемпіонаті вперше розігрувалась ліцензія на участь в Олімпійських іграх. Оказується, перше місце на чемпіонаті Європи дає ліцензію на Олімпійські ігри в Бразилії. Так що ми вже з ліцензією, але все одно розслаблятися не будемо і будемо боротися на чемпіонаті світу за приємливе місце. Коли вже сказали, що перша ліцензія вже розіграна, то була дуже рада ще вдвойні, тому що вже спокійно будеш пригати, вже не знаю, просто емоції, не вірила, чесно. Окрім Юлі, з перемогою приїхав і її колега Олександр Горшковозов. Військовий спортсмен завоював срібло у стрибках із 3-метрового трампліна та третє місце з 10-метрової вишки синхронно. Загалом участь у змаганнях у німецькому Ростоку брали 19 країн Європи.